Пасхальні канікули в Раді. Народні депутати вирішили відпочивати на великодні свята аж до четверга, і це більше, ніж мають неробочих днів українці за рішенням Кабміну. Але ще до того, як визначалися із вихідними, парламентарі заслухали самих урядовців і виштовхали з зали деяких колег. П'ятниця у парламенті почалася жваво. Із сесійної зали виперли одного з одіозних регіоналів Володимира Олійника. Олійник не приходив до сесійної зали відтоді, як проголосував за свої таки скандальні закони про диктатуру, після ухвалення яких на Майдані пролилася перша кров. Але за сором собі це немає і обіцяє повернутися у залу після Великодня. Сьогодні не можу зрозуміти, чому порушуються права народного депутата. Та на цьому скандали скінчилися, бо до сесійної зали увійшли урядовці. Арсеній Яценюк урочисто виголосив, що не надто вірить у добрі наміри Росії. І ще раз наголосив на статусі Криму. У нас вкрали нашу власність. Це наш Крим, це наша Ялта, це наше море, це наша територія, Владимир Владимирович. Та незважаючи на будь-які закордонні домовленості, голова уряду пообіцяв, що вони продовжать роботу з децентралізації влади, зміни бюджетного та податкового кодексу, аби передати більше грошей і повноважень у регіони. І повідомив, що вже є готовий проект закону про амністію. Така амністія не буде стосуватися, звичайно, тяжких злочинів, але по всім іншим людям, які віддадуть зброю і вийдуть з приміщень, ми готові всіх звільнити від кримінальної відповідальності. Втім, і сьогодні депутати так і не ухвалили спільної заяви до народу, аби заспокоїти ситуацію на Сході. Бо нема злагоди, зокрема й у мовному питанні. Меншість вимагає другої державної через Конституцію. Більшість вважає, що це занадто. Євгенія Модрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.